Отримані від Китаю засоби захисту і тести перш за все направлять до обласної інфекційної лікарні та для медиків швидкої допомоги. Про це сьогодні розповів директор обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Костянтин Малашенко. Сьогодні ми отримали один із перших траншів допомоги. В першу чергу це захисні маски та костюми біозахисту, тобто те, що необхідно в роботі швидкої допомоги. Тим, хто в першу чергу зіштовхується з пацієнтами. Ця допомога сприятиме нам у поповненні своїх резервів засобів індивідуального захисту для роботи з пацієнтами, в тому числі з підозрами на коронавірус. У нас є частина, котра піде нам, і частина, котра лабораторному центру. Тут більше тисячі тестів для швидких тестів і тести для ПЛР, якими більш точна діагностика. Наші – це костюми біозахисту і маски, яких у нас тут більше 4000 і понад 700 костюмів біозахисту. Ми не розраховуємо лише на гуманітарну допомогу. Нам з резервного фонду виділено на дві лікарні 7 мільйонів гривень. І зараз ми проводимо роботу з постачальниками для того, щоб закупити централізовано більш масивну партію, приготуватися до епідемії. Експрес-тестування зможуть проводити працівники швидкої, якщо у пацієнта є підозра захворювання на коронавірусну інфекцію. А Запорізький обласний лабораторний центр МОЗ отримав першу поставку тестів для проведення полімеразної ланцюгової реакції з виявлення коронавірусної інфекції. Цій адресній допомозі прийшла допомога і для нашого закладу, для наших вірусологів та епідеміологів. Ми розуміємо, що основний захист, основна мета нашої роботи зараз – це захистити населення Запорізької області від коронавірусу, від тої глобальної загрози, яка загрожує всьому світу. На сьогоднішній день ситуація хоч і залишається контрольованою, в принципі не зареєстрована на ранок сьогоднішнього дня, станом на 8 ранку, жодного випадку захворювання коронавірусом, підтвердженого в Запорізькій області. Однак на сьогоднішній день у нас 19 підозрілих випадків. Кожного дня ця цифра динамічно змінюється. За вчорашній день ми отримали два негативних результати із Києва в референс-лабораторії, в яку ми надсилали раніше. Але в той же час з'явилося ще два нових підозрілих випадки. Всього в області зареєстрували 26 підозрілих випадків, з яких 7 не підтвердилися. Така певна затримка в діагностиці та тестуванні була пов'язана з відсутністю у нас необхідних реактивів для проведення точних методів дослідження, об'єктивних методом полімеразної ланцюгової реакції. На сьогоднішній день у цьому транші гуманітарної допомоги дані витратні засоби є. Таким чином, ми зараз не втрачаємо 3-5 днів, які ми втрачали при направленні результатів біоматеріалу від підозрілих випадків хворих на Київ. І сьогодні ми зможемо робити це власними силами. За даними Центру громадського здоров'я, станом на 24 березня в Україні 84 лабораторно підтверджених випадки COVID-19. З них 3 летальні. Один пацієнт одужав та вже виписаний з лікарні. За добу зафіксовано 11 нових випадків, повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Анастасія Шевченко, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.